есть такая прием, как дуже не проїдатися і потаєш з різними партнерами, такий прийом, як смена пари. І, звичайно, альбо люди домовляються, що так поступить, альбо йде команда, я не танчу зі своїми, а в певний момент команда зміна пари, і в цей момент дівчина з поворота йде наперед, і тут же хлопець приймає... А партнери є... Так. Ректуємо! Слева! Танцуется вот в таким хвате. Мы становимся вот так. Хлопец тримает девушку, не задирая вгору, не клади вот эту руку ее на плечи, а вот, да, все вот так. Хлопець поставив, дівчина повисла. Начинаем танец с левой ножки. И после этого танца вы сейчас видите наперед и спиной назад. Тут приставными кроками танец. С левой ножки. Назад правой. Разворот. И разворот. Два кроки назад. Два кроки наперед. Поглядели на одном. И разворот. Так. Добре, дякую. Значить, це були фігури падеспану. У падеспану, як і в кракавяку, магчима зміна партнерши. Коли дається команда, що в цей момент робиться? Партнер крутить, поглядели, і після партнершу розворачує, передає і той партнер ловить, і тут же... А наступну підхоплює. Зрозуміла? Традиційно, думаю, всі знають, ой, лявоні, кулявони, полюбив, лявоніся чаровички купив, лявоніка душа ласковая, чаровичками поляскивала. Вот это будет у нас одна припевка, и кожная фигура будет различена на одну припевку. Вот.
пускай Доля любит нас. Доля – это богиня, которая векуется над нас и живет. Дякую. Всіх за святами. Бувайте здорові. До наступних зустрічей. Дякую нашій господині пані Наталія, яка нас терпить тут і рада бачити. Уважаемые сябры, зараз мы 19:30 глядим белорусское авторское кино. Калі круги жадання, заставайтеся і нават усім, хто танчыць разом з нами, мы завжди робимо знижку.